Перший в Україні туристичний поїзд курсуватиме на Закарпатті. У пілотний рейс вирушив із Виноградова. Довжина маршруту 100 кілометрів уздовж мальовничої природи. На чолі вагонів ретро-паровоз. Легендарний локомотив 50-го року, що став героєм багатьох кінострічок. Перші пасажири почнуть подорож вузькоколійною залізницею вже наступної п'ятниці, 4 серпня. Купувати квитки на туристичний поїзд згодні й місцеві жителі, аби добиратися на роботу. Звичайний поїзд курсує тричі на тиждень.